Так, друзі, гардеробна. О, треба буде ще двері помити. Протерти. От починаю знімати, одразу бачу бруд. Хоча я ж користуюся постійно, але якось от не звертаєш уваги. Ладно, поїхали. М-да. Ну, це знак. Це знак, що я все роблю правильно. І мої речі чекають на розхламлення. Якось мені не подобається. Ну, нащо це все хлам? Чому хлам? Розбір. Структуризація. Давайте підбирати якісь більш позитивні синоніми. Маленька гардеробна. Тут дві штанги, на яких висять речі на вішаках, на плечиках. Дві полички і ще дві полички тут. Бачите? Ну, як є. Друзі, реальність. І комод ще є. Комод і отак от з обох боків там є ще простір. Так, друзі, давайте зафіксуємо. Це майже вся моя одежа. Окрім пару зимових курток, і ще на балконі в шафі є такі, знаєте, вечірні концертні наряди з мого минулого. Їх теж треба перебрати. Але залишимо їх окремо. Окремою категорією. А так, будь ласочка. Давайте ще з цього боку покажу. Ну, як в секонд-хенді, знаєте. Поле чудес. Друзі, з поверненням на канал Невгамовна Монро, де відбувається епопея, ціле серіаліті. В часі, як я прибираю, Чіка, привіт, скажи всім привіт. Як я прибираю, організовую свою квартиру по методу Кон-Марі, японської організаторки простору, авторки двох бестселерів, Марі Кондо. В першій серії я поділилася з вами своїм розумінням філософії магічного прибирання Кон-Марі. Ну, а в цьому, позаду мене, ви вже бачите, я вивалила майже всю свою одежу. Хочу розказати вам основні принципи методу Марі Кондо і на практиці почати розхламлення. Хоча я не хочу називати свою одежу хламом, реально. Кожна річ в певний момент мого життя приносила дійсно мені радість. А ти знаєте, це розхламлення, розсмічення, наче все, що ми викидаємо, це прям сміття. Ні, це речі, які вже не актуальні, які там нам не служать, які вже вийшов їх строк служби. Сміття, от що таке сміття? Сміття, от це фантики, це що ми викидаємо в сміттєву корзину. Да, оце сміття, мабуть, а те, що ми виносимо, або ж там передарюємо, або ж там віддаємо, придаємо. Це друге життя речей. Мені здається, про це метод Марі Кондо. Не викидати, як багато хто думає, от зараз повикидаю 70% всіх речей з мотлуху. І одразу життя налагодиться. Безумовно, набагато легше стане. І ваш простір звільниться для чогось нового, нематеріального, сподіваюсь. От. Але все одно, кожна річ, якщо вона вже закінчила там, вам слугувати, подякуйте їй. І так, основні ідеї, основні принципи методу Кон-Марі. Вона рекомендує, спочатку, безумовно, уявити простір, от ваш життєвий простір,
вашої мрії. Як би ви хотіли, щоб виглядала ваша квартира, ваше помешкання, ваша кімната, те місце, де ви живете в даний момент. Навіть якщо ви знімаєте. Я розумію, там, якщо ви знімаєте, менше там можливостей якось створити ідеальний простір, але треба намагатися. Далі ви це все візуалізуєте. Можна намалювати, можна розписати. Ну, відео казали, що мало хто це робить. От, але, ну, от, повірте мені, як тільки ви почнете писати, малювати, креслити на бумазі, це додасть вам сил і енергії. Тому що починати завжди складно, а треба. І далі ви приступаєте к процесу перебирання речей. І Марі Кондо рекомендує все робити по категоріям. 5 категорій вона основних виділяє. Це одяг. Сюди відноситься, сюди відноситься і взуття, і аксесуари, шалики, окуляри. Ну, це аксесуари. Ви зрозуміли. Далі, книги. Ну, багато хто вважає, що вона достатньо жорстко рекомендує розправлятися з книгами. Я знаю, що для старшого покоління це велика цінність. Там стояли в чергах, книги, посуд. Ну, я казала в першій серії, що все ж таки це от батьківське, наш історичний спадок. Радянська бідність, дефіцит, ну, реально елементарних речей не було, елементарних. Треба було стояти в чергах, там, записуватися вранці в списки, щоб отримати там збірку творів Пушкіна, Толстого. У мене вдома, у батьківській квартирі досі це все стоїть. Це ніхто не читає роками, але це стоїть. Те ж саме з посудом, якісь сервізи. Але зараз ми зупиняємося на книгах все ж таки. Книги. Наприклад, я більшість книг російською мовою склала і винесла в комор. Ну, я розумію, що я це читати не буду. Кудись в бібліотеку, ну, бібліотеки це не приймають. Ну, от кому їх віддати? Далі, папери, документи. Четверта категорія, мені здається, це найскладніша і найбільша категорія, називається комона, комоно. Типу, знаєте, дрібнички, але в комоно відноситься кухня вся, косметика, парфумерія, електроніка, проводи, ну от все-все-все. Як я кажу, берехло і мотлох. Ні, ну не мотлох, безумовно, цінність має. Багато речей. Але ну, ці от дрібнички. От я бачу платівки в мене. Що ще? От що у вас в коробках стоїть? В шухлядах. Лежить роками. Ну і остання категорія, п'ята. Це пам'ятні речі. Ну, це най-най-най теж складніше для розуміння пострадянської людини, сувеніри, листівки, фотоальбоми, там що у нас ще. Ну, що цінне для вас? Пам'ятні речі. Марі Кондо наголошує, що тільки в цій послідовності ваше прибирання буде ефективним. Нагадую, одежа, аксесуари, взуття, книги, документи, бумаги, комоно, дрібнички, кухонне приладдя, парфумерія, косметика, платівки, електроніка. Все-все сюди. І цінні пам'ятні речі, сувеніри. Я коли дізналася про ці категорії, якось так, знаєте, як це, зумліла. Думаю, одежа. О, одежі скільки. Вивалила. Далі там комоно. Скільки всього треба перебрати. Але Марі Кондо наголошує, що кожну категорію ви можете розділити на підкатегорії. Умовно, одежа, ділимо взуття, аксесуари, хустки, пояси, сумочки. Одежа ділиться на демісезонна, зимня, там, літня, спідня, шкарпетки, бла-бла-бла. Мені зручніше все одразу перебрати.
Реально, в мене не така велика гардеробна, щоб я тут окремо тримала верхню одежу окремо тут в мене. Ну так і буде, безумовно, я по категоріям потім розкладу, але це все в одній маленькій гардеробні. От, і ну, я скоріше так зроблю. Ну і в мене є час. В мене дійсно є час сьогодні, тут я спробую це все прибрати. Не факт, що я одразу все складу, тому що треба купити ще буде спеціальні оці от органайзери для одежі. А я вже тут примітила в сенсей, у нас відкрили в торгівельному центрі. Хочу поміряти все, коробки в юзки куплю. Ще ж треба правильно складати, теж геніальний винахід, мені здається. Просто тільки за це треба Марі Кондо канонізувати, як правильно складати речі, зберігати одежу. Вертикально, все треба вертикально складати. Для мене це був просто взрив. Вибух мізків, вибух, я так ще зраділа, знаєте, що мене можна здивувати чимось. Те ж саме ми робимо з книгами, якщо у вас там величезна бібліотека, і ви дійсно вирішили її розібрати, там можна розсортувати книжки за жанрами, там, за мовами, далі документи. Тут я теж думаю, простіше всім. Хоча зберігаємо інструкції, які можна спокійно знайти в інтернеті. Далі якісь чеки, гарантійні талони 10-річної давнини, квитанції на оплату комуналки, ще з квартир, які ми вже давно продали. На рахунок комони, якщо у вас діти. До речі, дуже класна методика, якщо у вас діти. От причати їх, правильно складати, зберігати речі, от з дитинства. От реально з дитиною, мені здається, це дуже просто. В ігровій формі привчити дитину складати все на свої місця. Якщо у вас немає дітей, але багато комони, як в мене, наприклад, парфуми, далі платівки, що ще, косметика, це ж все ж воно. Це все воно, там свічки в мене багато, якісь там, що ще. Проводи, мікрофони, старі телефони. Це теж розділяємо на категорії і перебираємо. Нагадую, не приміщення. От у вас там в коридорі шафа і шафа в спальні. Ви берете всі речі із шафи в коридорі і в спальні і перебираєте їх. Ви робите це один раз. І раз на півроку ви робите такий чек-ап. Дивитесь, що ви вже не носите, що ви кидаєте, там віддаєте. А що залишаєте? Я кажу, це ж не про прибирання. Кожен день тут, через день в мене прибирає робот-пилисос, чи я сама тут іноді притираю щось. Ми моємо посуд, ми там моємо поверхні, це інше, це миття, це там пил притираємо. А це от саме про структуризацію речей і вашого життя. Погодьтеся. Це геніально. Мені не треба ваше схвалення. Я знаю, що це геніально. Мені здається, я все розповіла, так? Все просто. Якщо ви досі, трішечки звучить пасивно-агресивно, але якщо ви досі не навчилися відчувати свої речі, і от не розумієте, там, яка річ вам приносить радість, і її треба залишити, а якою позбавитися? Ви берете одну, краще дві речі в категорії. Одежа. Давайте так. Якщо у вас багато одежі, ділимо на підкатегорії. Ми накопичуємо одежу. Але, у нас її не так багато, там, що вона запхана в гардеробні по 40 квадратів. Ви обираєте 2-3 речі, які ви обожнюєте. Я впевнена, у кожної з нас є отакі от речі, які ми обожнюємо, ми їх з задоволенням носимо. Можливо, не носимо, а там бережемо. Вони нам доставляють радість. Ці джинси, вони найулюбленіші. І оце буде маркером. Маркером для інших речей. Марі Кондо рекомендує кожну річ взяти в руки. Це довгий процес. Я ж кажу, це про,
Це про спілкування з собою. Це треба робити наодинці. Знову ж таки, у вас сім'я, діти. Це про ваші речі і про вашу взаємодію з вашими речима. Казала в минулому відео, будь ласка, подивіться, щоб я не повторювалася. Метод Марі Кондо – це про радість. Про радість мати речі, які роблять вас щасливою людиною. І зберігати їх так, щоб ви знали, де вони лежать, де їх місце, і де їх можна взяти і туди покласти. Кожну річ треба взяти в руки, відчути її. Якщо ця річ приносить вам радість, ви її залишаєте. Якщо ви сумніваєтеся, ви дивитеся на, боже, як назвати, на річ, от як цю річ назвати, яка є, яка визначає вашу радість? Каталізатор. Ні, каталізатор щось провокує, інгібітор, блядь. Так я вчилась хімії. Ну, коли це було? Ну, є у нас... Є у нас... Як це? От ми по цій речі, ми... От як називається? Це допоможіть! Так, друзі, трішечки втомилася. І говорити, і... тримати думку. Ви дивитесь, наприклад, речі, яка дійсно доставляє вам радість. І ви вже вирішуєте, чи залишати, чи позбуватися. Знову ж таки, позбуватися можна по-різному. І викидати, і виносити на сміття, і віддавати в благодійні організації, або ж продавати, або ж дарувати. Ну, тут вирішувати вам. Стосовно речей, які вам, можливо, не подобаються, але ну, у вас немає іншої пари взуття на зиму. Ну, і нема грошей, щоб купити. В перспективі, колись купите. Тоді, безумовно, ми залишаємо це взуття, цю одежу, цю річ. І дякуємо їй за те, що вона нам служить. Але наступного разу, коли ми щось купуємо, ми питаємо себе, чи відчуваю я оцю іскру радості. І шукаємо таку річ. І коли ми купуємо нову річ, ми обов'язково позбавляємося однієї речі з дому. І я от на днях купила собі нову сумку. І сумку свого гардеробу я подарувала своїй матусі. Ще Марі Кондо каже, і тут я повністю з нею згодна. Ну, в принципі, я по всім пунктам з нею згодна. Домашні речі, тобто речі, одежа, в які ви ходите вдома, не повинна бути одежею, в якої ви вже не можете собі дозволити вийти на вулицю. Ну, це не повага до себе. Тут я згодна. Те ж саме стосується білизни, типу, яку ніхто не бачить, або ж там колготки зі стрілкою. Теж треба позбавлятися. Це повага до себе. З цього починається от самовпевненість, самооцінка. Ну, абсолютно інший рівень, інша якість життя. І коли ви перебрали першу партію. От одежу ви перебрали. У вас залишилась та одежа, яку ви залишили. Ви починаєте її розкладати. Ви купуєте органайзери, коробки, або ж на сміттях завжди є коробки від взуття. Ну, будь-які коробки, які у вас є, ви використовуєте. І складаєте все вертикально. І це теж, ну, от реально так круто. У мене в графіні є поличка в шафі, і я там вже все складаю по методу Марі Кондо. Все вертикально, все отак от в мене сложено. Окремо, тут в мене там для сна, тут футболки, тут спідня білизна. Ну, трішки там моїх речей вже є. Угу. Друзі, мені здається, я все розповіла. Все, що хотіла. Для того, щоб сформувалася нова звичка, треба від 30 до 90 днів. Ну і бажано вести щоденник, мені здається. Угу. Це допоможе. Бажаю вам успіху, друзі. І дуже вдячна, що подивилися це відео, рефлексії, коментарі. Я впевнена, хтось з моїх підписників вже
опанував метод Конмарі і живе за цим методом. Як вам? Які висновки? Які складнощі? На цьому все і побачимося в наступній серії. Обов'язково. Ну що, пройшло 5 годин, і я майже розібрала всі речі, які були на ліжку. Я дуже втомилася, хочу їсти, потім піду прогуляюся на свіже повітря і буду спати. Як я розділила речі? Ці речі я віддам в організацію, яка займається волонтерством серед переселенців. Далі, ці речі, скоріш за все, я продам через Інстаграм, подивимось. Ці речі я відклала сукня і шалик матусі графіні. Далі, ці зараз я викину, тому що вони все. Я не можу їх віддати. Ну, тобто, їх вже не можна носити. На сміття. Ну, я виставлю, можливо, хтось з безхатьків підбере. Далі, це йде в музей Монро. До речі, швабру я так не розібрала. Тут блістяшки. Це спорт. Це ковтинки, футболки, спідні. Там фотосесія. Далі це взуття окремо буде розбиратися. Тут йдуть світшоти, джинси, брюки. Це прати. Знаєте, я кожну річ брала в руки і питала себе, дійсно, вона мені подобається. Я от відчуваю радість. От що я відчуваю? От класна рубашка. Класна, нова, ечіндемовська. Якість, але вона мені не подобається. Комусь вона буде доставляти радість. Так, друзі, четвертий день розбору мого гардеробу. Є вже певні досягнення. Тут поличка в комоді повністю заповнена спортивним одягом. Далі я знайшла такі цікаві речі, про які вже й забула. А зніму окреме відео, трішечки розважу вас. Тут панчохи, сітки, те я викидаю. Далі, тут кількість речей збільшується, які підуть на благодійність. Ці речі я вже поступово починаю продавати в своєму інстаграмі за донат. Це в музей теж купа. Зростає. Ну, плюс речі для тематичних якихось вечірок. Тут все стабільно. Оце я перебрала свої ковтинки. Бачите, в рогалик їх звернула. І вертикально все бачу. Дістала, одягнула і назад поклала. Дуже реально зручно, все видно. Ну що, друзі, я закінчила прибирання в гардеробні, але спочатку покажу вам, як виглядає мій вішачок в коридорі. Оці дві сумки я дарую. Далі, тут мої повсякденні робочі, скажімо так, прозбадіки. Шопери, мої улюблені дівчатка, Мадонна Мерая. Це пуховик Юнікло, в ньому я бігаю взимку. Парасольки, спортивна сумка. Далі, рюкзак, я казала, що я залишила на видному місці цей дощовік від Юнікло. Мені дуже подобається принт, яскравий, бейсболки і килимок для заняття йогою. Роблю розтяжки або ж гімнастику вдома, коли нема часу бігати або ж розминатися на свіжому повітрі. А, і внизу поличка з взуттям, яке я зараз ношу. Крокси, дві пари кросівок, мартінси і що тут? До речі, туфлі знайшла, один раз їх одягала, якраз зараз по сезону, і босоніжки. Йдемо в гардеробну. Я обожнюю цю сумочку, точніше її колір, жодного разу не вигулювала, вона висить як предмет інтер'єру. Двері я помила, мені здається чисті. Ідеальної чистоти не буває, як ідеального життя. Але ми намагаємося створювати комфортний простір. Все ж для цього і робиться. Щоб жити в комфорті. Щоб ваше життя приносило вам радість. Поїхали! Ти-ди-ш! Здається, що нічого не змінилося. Так? Лахи, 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 лахи. Але, друзі.
Це так здається на перший погляд. Ви подивіться, яка чистота. Що ж, який порядок. От дихати легше стало, все одно багато шмоту і замало місця, але працюємо з тим, що є. І так, внизу взуття. Далі, в коробках джинси, тут светри, тут худіки, замотані отак от в рогалики, тут шопери. Далі, це форма для танців. Тут хустинки, закручені. Чекайте, я зараз вимкну, мабуть, додаткове світло. Я замовила вже такі прибори світлові, поставлю там, тому що цієї лампи не вистачає. Далі, тут в мене паски різні. Бачите? Тільки залишила. І одежа. Зліва футболки, спідничка, купила нещодавно, така сексі-рексі. Далі тут йдуть сорочки. Далі йде спортивний верхній одяг, ковтинки, жилетки. І тут пішли сукні. Сукні, дивіться, йдуть в підлогу і нічого їм не заважає. Справа, це одяг для фотосесії я залишила. Тут пішли штанці, далі вироби з льону, верхній одяг, жакети, тут мої хустки. І теж далі йде верхній одяг. Перша поличка, це все мої сумки. Друга поличка, чемодан, в цій коробці. Головні убори та прикраси. Тут прикраси, там перуки і переноска для кицьок. Друзі, але основне це комод. Я думаю, тут ще буде одна поличка, можливо, для сумок. Подивимось. Ну, якось треба це все трансформувати, тому що незручно підходити до комоду. От так от, знаєте, ти йдеш і постійно от так от. Як це розгрібаєш? Треба от, знаєте, пролазити через лахи, ну, незручно. Я подумаю, що можна зробити, куди його переставити. Можливо, я його витягну звідси і поставлю все ж таки в кімнаті. Так. Давайте знизу почнемо. Кисюні, ви готові? Боже, я пишаюсь з собою, подивіться. А? Як це? Як це бездоганно? Далі, ковтиночки, будь ласка, до речі, неправильно склала, перше треба класти світлі. От, але то вже нюанси, тут футболки, тут топи, майки. Наступне, тут спорт мій, шорти, термобілизна, ковтинка, футболки, спортивні штани і тут спідні. Просто я пишаю з собою. Боже, як мені це все подобається. А так. Всім дуже дякую. Сподіваюсь, я вас надихнула. Я вас надихнула на зміни. І це тільки початок. Це тільки початок, тому що далі нас чекає документи, книжки, комони, кухня. Все. І в наступному відео порефлексуємо. Все. Па-па, па-па. А, нігті. Нігті я вам показувала? Це мій фетиш зараз.